Вітаю! Продовжуємо наш шлях до моря. Ми вийшли на річку Сона, яка одразу зустріла нас широкими просторами. Вперше увімкнули автопілот і нарешті відчули справжню свободу. А вздовж берегів нас зустрічали чарівні міста, кожне з особливою атмосферою. Шалон-сюр-Сон вразив незвичайними прямокутними кронами дерев. Така форма характерна для набережних уздовж річки Сона. У Маконі ми рятувалися від сильної зливи, але вже зранку місто зустріло нас дивовижною тишею після бурі. Ми нікуди не поспішали, просто йшли і роздивлялися красоти навколо. Шлюзи ще траплялися, але вже рідко. Після майже 300 шлюзів на каналах проходити їх було легко і цікаво, особливо коли зустрічалися такі гіганти. Так ми добралися і до Ліону. Ліон – дуже атмосферне місто. За кількістю архітектурних пам'яток не поступається Парижу. Тут навіть є власна Ейфелєва вежа. Ми зупинилися в Маріні, яка розташована в центрі сучасного міста. За 2 дні встигли прогулятися нічним Ліоном і навіть відвідати місцевий театр, подивившись незабутню і, як з'ясувалося, популярну виставу «Мейбі». Найяскравіший момент – підйом крутими сходами до базіліки Нотр-Дам-де-Фурв'єр, де з оглядового майданчика відкривається чудовий вид на річку, дахи будинків і парки. Справжня казка. Крім того, Ліон розташований в місці, де зливаються 2 річки – Сона та Рона. Далі, спускаючись до моря, вже по Роні, ми зустрічали не менш цікаві міста, але розглядали їх просто з яхти, закарбовуючи ці моменти в пам'яті. В одній з марін з нами поруч стояли 2 пасажирських лайнери, і на ранок маленьке містечко Вів'є перетворилося на жвавий туристичний центр. Наступного дня ми хотіли зупинитися в Авіньйоні, але, на жаль, вільних місць не було, тож ми заночували в найближчій марині. Там зустріли завершальний світанок на річці Рона і вирушили далі. До моря залишався всього 1 крок. Новий день починається зі шлюза на річці Рона з перепадом висот 22 метри. Це один із останніх етапів перед виходом в море. Ми прощаємось з французькими каналами та річками і з вдячністю згадуємо кожен день цієї подорожі. Майже 2 місяці в дорозі далися непросто. Ми втомлені, але щасливі. Поступово підходимо до Порт-Сен-Луї-дю-Рон, міста в дельті Рони, звідки відкривається прямий вихід у Середземне море. Позаду залишається відомий морякам блакитний підйомний міст, остання точка перед виходом у відкриту воду. Ми знайшли причал з краном подалі від головного порту, де можна було підготувати човен і поставити щоглу. І вуаля! Нарешті наша височена щогла зайняла своє місце. Далі залишилося чекати погодне вікно. Вітер тут практично не вщухає. Після затишних каналів Франції ми поринули в світ хвиль і нестримної стихії. Майже відразу мене нещадно захитало, але капітан тримав усе під контролем і впевнено вів човен. Коли ми вийшли з цієї вітряної пастки, погода і я нарешті почали приходити до тями. На ранок море зустріла дельфінами і пагорбами іспанського міста Розес, де ми й зупинилися після першого добового переходу. Скелясті береги Іспанії, світанки і заходи сонця, в морі відчуття зовсім інші. Свобода, простір і наповнені вітром паруса. Ми зупинялися на ніч в марінах, а іноді йшли всю ніч. Барселона, Ля Рапіта, Оропєза. За 6 днів ми дісталися Валенсії. Отже, подорож каналами Франції завершена. Мета досягнута. Ми в морі. 39 днів активної подорожі, 300 шлюзів і безліч різноманітних спогадів. Дякуємо! До нових зустрічей!